дітки, дитини, це все ж таки свідоцтво про народження з цього, що починається. Мені дуже приємно від імені міністерства вчителя. Я вас вітаю. Будь ласка. Дякую. Хай росте здорово. Вітаю від імені міністра юстиції, вітаю вашу знову громадянку України, вашою принцесою. Дякую. Виховуйте. Дайте її. Влади, вітаю вас. Дякую. Сьогодні на вручення свідоцтв про народження батькам немовлят у перинатальному центрі міністр юстиції України не з'явився. За рік в обласному перинатальному центрі послугою реєстрації новонароджених скористалося більше 500 сімей. Метою цього всього є в першу чергу спрощення доступу громадян до отримання такої адміністративної послуги, як то реєстрація, державна реєстрація факту народження дитини та державна реєстрація факту місця його перебування. Свідоцтво про народження дитини отримують в день виписки не раніше і не пізніше. Це нововведення є експериментальним. Батьки самі вибирають, де отримувати свідоцтво. Зручно, дуже зручно. Ми одразу погодилися, як тільки поступали пологодинок, нам запропонували. За час перебування пологодинку ми чітко вирішили з ім'ям. І одразу звернулися до медперсоналу, щоб як отримати інформацію щодо реєстрації. Отримали всю повну інформацію, зібрали документи. Чоловік все зробив. Запроваджуємо новий сервіс, нову адміністративну послугу спільно з Міністерством юстиції. Це реєстрація народження і реєстрація за місцем проживання за бажанням батьків. Батьки матимуть змогу написати заяву і отримати свідоцтво про народження і довідку про місце реєстрації безпосередньо в пологовому будинку. Компетенція пологових будинків не розширилася. Відомості про новонароджених до реєстру вносить співробітник державної реєстрації актів цивільного стану. Олена Кучмій, Ігор Грач. Новини Житомирщини.